Чому я чую постріли гармат? Чому я плачу, дивлячись новини? Чому дівчата бігають по 30 раз? Чекають вісточки від милих? Чому ридають в чорних сукнях матері? Чому вмирають люди на війні, а Україна гине у вогні? І в Раді всі сидять немов німі і обіцяють нам лише кращі дні, а ми немов у клітці солов'ї. Їм підкоряємося, співаємо їх пісні.